Так, добрий день. Сьогодні продовжимо вивчати визначники. І так, пункт 6.4. Розклад визначника за елементами деякого рядка або стовпця. Розклад. І так, ну це означення ми вже насправді записували в минулому семестрі. В цьому семестрі тільки нагадаємо. І так, нехай задана матриця А, ну, ми її запишемо ось в такому вигляді. Значить, що на місці ІЖ стоїть якийсь елемент. Значить, тут буде блок Б. Тут буде блок С, тут буде блок АВС, АВС, Д, і тут буде блок Е. Да? Значить, тут у рядках, у стовпчиках стоїть все, що завгодно. Ну, от, якось таким чином. Да? Значить, можливо, так. Для тих, хто досі не зрозумів, що таке мінор, пояснимо таким чином. Значить, мінором елементи А і Ж матриці А, мінором елементи А і Ж матриці А називається визначник. Так, єдине, що давайте тут візьмемо не літеру Є, а літеру Е. Літера Є – це вона зарезервована під однодумичну матрицю, так? Значить, під однодумичну матрицю. Значить, називається мінором елемента А і Ж в матриці А, називається визначник, який отриманий, визначник матриці, отриманої з матриці А шляхом викреслення І того рядка та Ж того стовпця. Да? Ось, схематично це виглядає таким чином. Викреслили, все решта залишилось на місці. Ну і алгебраїчним доповненням елемента А і Ж називається мінор цього елемента, виправлений на знак. Алгебраїчним доповненням називається мінор цього елемента, виправлений на знак. Так, все. А тепер поїхали далі, дуже швидко, щоб ще все сьогодні встигнути. Навіть те, чого не розповідав іншим товаришам. І так, поїхали. Лема 13. Лема 13. Лема 13. Якщо всі елементи деякого рядка або стовпця матриці А рівні нулю, крім одного елемента, то визначник матриці А дорівнює добутку цього елемента на його алгебраїчне доповнення. Значить, я запишу формулювання леми, ну, в силу властивості 1. Властивість 1 про що говорить? Що визначник матриці А збігається з визначником транспонованої матриці. Так? І мораль цієї властивості яка? Що якщо якесь твердження справедливо для рядків, то воно справедливо буде також і для стовпчиків. І навпаки, якщо деяке твердження справедливо для стовпчиків визначника, то воно буде справедливо і для рядків. А ще я для зручності запишу це твердження у вигляді твердження для рядків. І так, а ще якщо деякий елемент А і Ж – це відмінний від нуля, а всі решта елементи А і К, Т в цьому рядку дорівнюють нулю, де К не дорівнює Ж, то тоді визначник матриці А дорівнює А і Ж, де помножити на алгебраїчне доповнення елемента А і Ж. Ось так. Наша лема 13, я її запишу ось у вигляді для рядків.
Аж якщо деякий елемент А і Ж, то відмінний від нуля, а всі решта елементи в його рядку рівні нулю, то визначник дорівнює добутку цього елемента на своє алгебраїчне доповнення. Так, доведення. Розглядаємо два випадки. Випадок перший. Випадок перший, елемент А1,1 відмінний від нуля. Тобто, коли у вас така ситуація трапляється з першим рядком і не нульовим є саме перший елемент. Наш перший випадок розглядаємо, коли у вас така ситуація трапляється з першим рядком і не нульовим є перший елемент. Значить, А1,1 відмінний від нуля, а А1,5 дорівнює нулю, де K пробігає значення від 2 до N. Так? Значить, тоді визначник у вас буде мати такий вигляд. А1,1, 0 і так далі, 0. На порівню все пишу. А2,1, А2,2 і так далі, А2,N, да? І так далі, АН1, АН2, і так далі, АНН. На щось визначник має ось такий вигляд. Значить, тоді обчислюємо визначник за означенням. Значить, це буде сума, N факторіал, алгебраїчна сума, значить це буде алгебраїчна сума. Алгебраїчна – це означає, що у нас до данки може бути як і знаком плюс, так і знаком мінус. Да? Значить, сігма, 1, 2 і так далі, n, і 1, і 2 і так далі, і n, А1, і 1, А2, і 2 і так далі, АН, і n. Да, і тут у нас 1, 2, і так далі, n, і 1, і 2, і так далі, і n. Значить, це алгебраїчна сума n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів матриці А, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика, причому знак доданку визначається парністю підстановки, складеної з перших та других індексів елементів, що входять в добуток. Так? Все, зрозуміло. Дорівнюємо. А тепер давайте подивимось. У вас у першому рядку майже всі елементи рівні нулю, да? Ну, крім одного. Всі елементи крім одного рівні нулю. Що це означає? Це означає, що питання тоді таке. Коли у вас доданок точно буде рівний нулю? Коли член визначника, оцей член доданок, да? Коли цей доданок точно буде рівний нулю. Коли обрати оцей нуль, або оцей нуль, або будь-який нуль з першого рядка, да? Коли з першого рядка берете не елемент А1,1. Значить, для того, щоб у нас доданок був, ну хоча б надія була на те, що він буде не нульовий, ми маємо з першого рядка взяти сам елемент А1,1. Правильно? Можливо, там ще десь зустрінуться нулі, але от щоб він була хоч якась надія на те, що він буде не нульовий. Да? Щоб одразу не нуль. Точніше, щоб не одразу був нуль. Отак. Щоб не одразу був нуль. Да? Наше, тоді дивіться, ми цю суму можемо переписати таким чином. Це буде, значить, мінус одиниця в степені сігма. Роблю золоточку, значить, я маю з першого рядка взяти елемент саме А1,1. Аж як у мене виправиться 1, 2 і так далі, n, тут буде 1 і 2 і так далі, і n. Тут буде 1, 2, n, тут буде 1, і 2, і так далі, і n. А1,1 на А2, і 2, і так далі, а, n, і n. Правильно? Тобто ми тоді маємо, щоб була хоч якась надія на те, що доданок буде не нульовим, ми маємо з першого рядка взяти саме елемент А1,1.
Тобі питання таке, скільки у вас насправді отут вже записано в сумі доданків? Тут у вас було доданків n факторіал, так? А тут скільки доданків? N мінус 1 факторіал, так? Тому що ми зафіксували ось цю одиничку, а ці можуть набувати довільних значень, так? N, їх залишилося n мінус 1, значить ви їх можете обрати, n мінус 1 факторіал способа. І що ми бачимо тут, що у вас елемент А1,1 множник є в кожному з доданків. Правильно? Значить, можна що з ним зробити? Винести його за дужки. А, 2 і 2 і так далі. А, Н і Н. Так? От я цей А1,1 виношу за дужки. Але дивіться, знову ж таки, у вас одиниця переходить в одиницю. Це певним чином не інформативна. Це інформація, яка, ну, як це правильно сказати, неконструктивна, да, чи яка не несе ніякого такого глибокого змісту. Да? Ну, зрозуміло, якщо то що ми можемо зробити? Ми можемо отут про перший стовпчик в цих підстановках забути. Тому що одиниця буде переходити в одиницю. Дана, що у вас що вийде? 2 і так далі n, і 2 і так далі і n. Тут відповідно буде так само 2 і так далі n, і 2 і так далі і n. А тепер дивіться, на що це схоже? Що це буде таке? А це буде визначник, правильно. Тільки який визначник? Це буде оцей визначник, да, ось він. Правильно? Це буде просто значення цього визначника. Отже, це дорівнює чому? Це дорівнює А1,1, а цей визначник, це якраз і є що таке? Мінор. Да, цей визначник якраз це є мінор елемента 1,1. Чудово. Але нам треба, щоб там стояло алгебраїчне доповнення. Але для елемента 1,1 виправлення на знак відбувається яким чином? Ви сюди додаєте 1 плюс 1, тобто алгебраїчне доповнення збігається з мінором. Да? Тобто це якраз і буде А1,1 на А1,1. Що й треба було довести. Да. Ви перше говорите, стовпці сказали, що всюди будуть одиниці. Звідки ми це взяли? Нулі. А, стовпці. Отут? Чи що? Нема в матриці, ви казали, що одиниці. Ні, такого не говорили. Ні. Я казав, що тут у вас одиниця переходить в одиницю. І оцей перший стовпчик в підстановці, ми про нього ми його можемо написати. От в першому стовпчику в підстановці там одиниця. Ну один переходить в один, вона, ну, певним чином, не інформативна. Ну, вона не несе такої інформації, як... Так, з цим ми розібралися, все зрозуміло. Все, добре. І випадок другий. І випадок другий. Значить, елемент А і Ж у вас знаходиться в довільному місці. Да? Тоді ваш визначник, а що у нас елемент А і Ж, відмінний від нуля, да? А і К вирівнює нулю, ТК не дорівнює Ж. Тоді визначник буде мати, ну от я запишу цю схемку, значить він буде мати вигляд Б, так, ось А і Ж. Тут буде стояти все, що завгодно С. Тут у нас стоїть рядок з нулів. Тут рядок з нулів. Так, Б, С, Д. Тут може стояти все, що завгодно. І тут у вас Е. Правильно? Значить, щось у вас іте рядок. Ось, іте рядок складається з нулів, крім одного елемента. А і жіте. Правильно? Тепер я хочу потрапити в ситуацію з першого факту. Що мені для цього слід зробити? Мені треба методом бульбашки елемент А і Ж спочатку поставити перший стовпчик, правильно? Тобто, щоб він мав який вигляд? Ось А і Ж, так?
Значить, тоді це буде Б, С. Тут зірочка, тут 0, тут 0. Тут буде що у нас? Д, Е. І тут буде зірочка, правильно? А потім, знову ж таки, методом бульбашки поставити його на місце А1-1. І жити. Значить, тут у вас буде 0-0, Б, С, Д, Е, а тут буде те, що буде. Погано написав. Ну ладно, хай буде тут знак дорівнює, якщо то виправлено. Тут напишемо. Правильно? От як мені треба методом бульбашки. Так? Але якщо методом бульбашки суваю оцей стовпчик, жити стовпчик, на перше місце, то як я роблю? Я спочатку міняю жити стовпчик з G-1, потім G-1 міняю з G-2 і так далі, потім другий міняю з першим. І то я зроблю скільки таких з перших елементарних перетворень над стовпчиками? G-1. Правильно? Тому що у вас перед житим стовпчиком стоїть G-1 стовпчик. Правильно? Значить, а отже, перше елементарне перетворення, яким чином впливає на визначник? Воно змінює знак. Так? Значить, воно зміниться знак G-1 раз. А тепер так само методом бульбашки я і той рядок піднімаю до першого, да? А всі решта залишаються в своєму порядку. І це я можу зробити, значить, у мене є мінус одиниця в степені G-1, да? Ну, там погано трошки не написав. І помножити ще на скільки? На мінус одиницю в степені так само і мінус один. Правильно? Дорівнює. І тепер я потрапив з оцим в яку ситуацію? В ситуацію першу. Так? Оцей визначник дорівнює чому? За першим це буде що таке? Це буде А і Ж, помножити на оцей визначник. Правильно? А і Ж, помножити на оцей визначник. А оцей визначник це що таке? А це якраз і є мінор елемента А і Ж, правильно? Це якраз і є мінор елемента А і Ж. І тепер дивіться, що в мене тут залишається. І ще помножити на що? На мінус одиницю в степені. Я можу написати що? І плюс Ж. А мінус 2 можу написати. Або можу написати помножити на мінус 1 в степені мінус 2. Ось так, так? Отак буде тишніше. Правильно? І тепер бачимо, оце у вас що таке? Алгебраїчне доповнення елемента Ж, а оце у вас буде дорівнювати одиниці. Да? Отже, відповідь яка? А і Ж на А і Ж. Що і треба було довести. Так, які є питання? Якщо є, задавайте дуже швидко. І будемо рухатись далі. Все? Чудово. Я тоді доведення я витираю. Все зрозуміло? Все з доведенням я витираю. Тепер теорема 90, яка насправді у нас була раніше, здається, як твердження номер 1 про визначники. Теорема 90. Визначник матриця дорівнює сумі добутків усіх елементів деякого його рядка або стовпчика на їх алгебраїчні доповнення. Да? Ну, скорочено, це можна записати таким чином.
Насправді я дуже не зупиняюся на формулюванні, тому що ми вже це все проговорювали в першому семестрі. Я навіть на практиці розв'язували задачі з цього приводу. Зараз просто йде обґрунтування того, що ми робили в першому семестрі. Значить, визначник дорівнює сумі буків А і Ж на А і Ж. І це дорівнює сумі буків А і Ж на А і Ж. Тільки тут у нас в порядках наша Ж змінюється від одиниці до Н, а тут у нас в посовчиках І змінюється від одиниці до Н. Доведення. Значить, мені здається, вам зараз записувати в загальному випадку це певним чином шкодити. Ми сформулюємо так. Я вам зараз це проілюструю на прикладі, так? А доведення вже вам буде повне описання. Ви це зробите вдома в якості легкої домашньої справи. Якось виходить ваша правда. Насправді, як розписувати через загальні елементи, я вам показав. Тобто, лема 13 доводилась в загальному вигляді. От ви так само зробите доведення цієї теореми. Значить, знову ж таки, показую тільки для... Наприклад, тут з точки зору типографії краще показувати для стовпчиків. От коли воно зручно для рядочків, тоді для рядочків. А тут зручно робити це для стовпчиків. Наше доведення випливає з властивості 6 та леми 13. Леми 13 щойно ми розглянули. Властивість 6, нагадую, це про що властивість? Властивість про те, що визначник дорівнює сумі, якщо кожен елемент деякого, в нашому випадку стовпчика, дорівнює сумі двох доданків, то визначник дорівнює сумі двох визначників, які від вихідного не відрізняються, крім оцього житого стовпчика. Так? Причому відрізняється яким чином? У першому визначнику перші доданки, у другому визначнику другі доданки. Значить, ця властивість легко узагальнюється на будь-яку кількість доданків. Так? Значить, зокрема, на прикладі визначника третього порядку. Так. Нехай у вас А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, Аш, І. Ось у вас є визначник якийсь третього порядку. Я думаю, для зручності тут буде зрозуміло, якщо ми візьмемо який стовпчик. Другий чи третій? Який вам хочеться? Другий. Хорошо, давайте другий. Тоді ми можемо записати це А, Б плюс 0 плюс 0 С, Д 0 плюс Е плюс 0 Ф. Так? Ж 0 плюс 0 плюс H І. Так, подивіться, все нормально, все видно. Тобто, дивіться, що ми зробили? Ми елементи другого стовпчика розписали на суму трьох доданків. Чому три доданки? Тому що у вас визначник розмірності 3, третього порядку. Визначник третього порядку. Причому, значить, в першому рядку всі доданки нулі, крім першого елемента, який дорівнює по цьому елементу Б. В другому рядку всі нулі, крім другого елемента. В третьому будуть всі нулі, крім третього. Якщо буде четвертий, то всі нулі, крім четвертого доданку. Так? Зрозуміло. Тепер це дорівнює. Це дорівнює. І я роблю заготовочку на три визначники. Причому, як ми говорили, ці три визначники нічим, крім оцього другого стовпчика, від першого визначника не відрізняються. Значить, ось я тут пишу А, С, Д, Е, Ж, І, А, С, Д,
F, G, I, A, C, B, F, G, I. Ось так. Правильно? Тобто у вас виходить, у вас кожен елемент другого стовпчика подається у вигляді суми трьох доданків, значить у нас буде сума трьох визначників. Правильно? І тепер властивість 6 говорить про що? Що ми маємо в перший визначник записати стовпчик перших доданків, да? B0, 0. У другий визначник записати стовпчик других доданків, 0, є, 0. І у другий стовпчик третього визначника записати стовпчик третіх доданків, 0, 0, H. Правильно? 0, 0, H. Я ж кажу, я думаю, вам розпис для третього порядку принесе більше користі, ніж я зараз буду абстрактно щось розповідати, а ви абстрактно це вже запишете. Головне тут купити ідею, так? І тепер дивіться, оце ми скористались властивістю 6. А тепер використовуємо лему 13. Наш перший визначник потрапив у ситуацію леми 13. У ньому є стовпчик, який складається з нулів, крім одного елементу. Да? Наше тоді цей визначник перший дорівнюючому цьому елементу помножити на його алгебраїчне доповнення. А його алгебраїчне доповнення який має індекс? А з індексом 1, 2. Правильно? Перший рядок, другий стовпчик. Плюс. Тепер далі, другий визначник, відповідно, буде є на А, на його алгебраїчне доповнення, А2, 2, так? І плюс третій визначник, H на алгебраїчне доповнення, А3, 2, правильно? А3, 2. Ну, от фактично, твердження ми і довели, так? Теорема 90 довели. Теорема 91, яка з ним супутня. І вона звучить таким чином. Якщо усі елементи деякого рядка або стовпчика помножити на алгебраїчні доповнення відповідно іншого рядка або стовпчика, так? То ця сума буде дорівнювати нулю. Так? Ну, от я це і запишу в скороченому вигляді. Значить, у нас виходить, знову ж таки, все це є, все це було в першому семестрі, але зараз А, біжіти, А, С, біжіти, а, точніше, А, С, біжіти, зрівня сумі, і виконуємо всі до Н, А, біжіти, на А, Т, де у нас S дорівнює I, а D дорівнює G. Де у нас S дорівнює I, а D дорівнює G. Да? Насправді тут, можливо, зручніше було б все ж таки поміняти індекс S для перших, точніше не для алгебраїчних доповнень написати S, а для елементів написати. Доведення. Знову ж таки, я доведення покажу лише на прикладі. Да? Тобто, скажімо так, доведення проілюструю, а ви його в повній мірі запишете вдома самостійно. Так? Дивіться, що ми зробимо? Нехай у нас є ось такий визначник, да? Ось ваш визначник А. І от він дорівнює ось цьому. Правильно? Тепер я зроблю такий маленький, дрібний фокус. Я візьму в цій сумі, от у вас є сума, тільки я візьму не елементи B, E, H, а візьму елементи A, D, G. Так?
Тобто напишу суму. Значить, А1,2 плюс А2,2 плюс А3,2. Так? Рівно. Тобто, дивіться, в цій сумі я візьму не B, є H, а я візьму замість B підставлю A, замість E підставлю D, і замість H підставлю G. Правильно? Тепер подивіться, як оця сума впливає на визначний. Значить, у вас B є H, ось вони, B є H. Значить, всі елементи решти залишаться без змін. A, D, G, і тут буде що стояти? C, F, I. Правильно? І якби тут у нас стояло A, точніше, якби тут стояло B є H, якби тут стояло B, B є H, то я би тут написав B є H. Правильно? А так у мене стоїть що? Елементи зовсім іншого стовпчика. Першого, наприклад. Да? А, Д, Ж. От я її тут і пишу. А, Д, Ж. І тоді ми попали в ситуацію якої властивості? П'ята властивість. Да? Коли визначник точно дорівнює нулю. Коли визначник точно дорівнює нулю? Коли в нього або нульовий стовпчик, або два однакових стовпчика, або два пропорційних стовпчики, або врешті-решт, коли деякі стовпчики лінійною комбінацією інших стовпчиків. Да? Саме-саме загально. Да? Тобто дивіться, що ми отримали? Ми отримали визначник, якого два стовпчики однакові. Да? Значить він дорівнює чому? Нулю. Ну, фактично, що і треба було, давайте так скажемо, не довести, а проілюструвати. Да. Дякую. Проілюструвати. Які є питання з цього приводу? Все зрозуміло. Тобто в загальному випадку ви відтворите все так, як треба. Далі. Значить, ну, зрозуміло, ми в цьому пункті завжди розглядаємо лише квадратні матриці. Коли ми говоримо про визначник, то лише квадратні матриці. І так, квадратна блочна матриця А, яка у нас є квадратною, називається квазітрикутною. Блочна, квадратна блочна матриця А називається квазітрикутною. Називається квазітрикутною. Якщо її можна подати у вигляді, значить блок Б, блок С, блок Д і тут нульова матриця. Значить блок Б, С, Д і нульова матриця. Причому блок Б. Б. Причому блок Б має розмірність n на n. Блок С має розмірність n на m. Блок Д має розмірність m на n. І нульова матриця має розмірність n на n. Ось так, так? Да? Значить, така матриця називається квазітрикутна. Так от, що ми можемо сказати про квазітрикутну матрицю? Теорема 92. Теорема 92. Значить, звертаю вашу увагу, по головній діагоналі у вас стоять саме квадратні матриці. Матриця А квадратна, і по головній діагоналі у вас стоять також квадратні матриці. Значить, що ми можемо сказати? Так, зрозуміло, що тут мається на увазі? Далі. Ну, тобто, дивіться, в загальному випадку це матриця А такого виду. Там, наприклад, А, Б, 0, 0, 0, С, Д, 0, 0, 0. Там, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось так, так? Да? Тобто ось у вас іде блок Б,
ось у вас блок С, ось у вас блок Д, ось у вас блок нульовий. Розуміло, да? Оце у вас квазі трикутна матриця. Квазі трикутна матриця. Так от, теорема 92 говорить про те, що визначник квазі трикутної матриці дорівнює добутку визначників матриць, що стоять по головній діагоналі. Визначник квазитрикутної матриці. Визначник квазитрикутної матриці дорівнює добутку визначників матриць, що стоять по головній діагоналі. Дорівнює добутку визначників матриці, що стоять по головній діагоналі. Доведення проводиться методом математичної індукції по розмірності матриці B. Доведення проводиться методом математичної індукції по розмірності матриці B. Доведення проводиться методом математичної індукції по розмірності матриці B. Так, про всяк випадок питаю, там хоч запис іде? Червоне світиться? Идет, секунды идут, там красное светится, все хорошо. Хорошо, все. Ну, знаете, я пусть краще. Лучше узнать сейчас. Типа. Да. Краще не знать сейчас, ніж після. Да, с таким оператором. Так, доведення проводимо методом математичної індукції по N. Розмірності матриці P. А ж, якщо база індукції, якщо N дорівнює одиниці, то що тоді? Тоді все окей. Чому? Все окей. Чому все буде виконувати? Так чому виконується? Чому все буде добре? Тому що ми попадаємо в ситуацію Лерне 13. Якщо у вас матриця B розмірності 1 на 1, то це якраз у вас ситуація Лерне 13, перший випадок. Тобто у вас перший рядок складається з нулів, крім першого елемента. І тоді визначник матриці дорівнює чому? Добутку цього елемента на мінор. Да? А мінор це якраз і буде оця частина С, і елемент, і матриця B буде складатися з одного елемента. Да? І визначник для одного елемента це якраз і буде сам елемент. Зрозуміло? Наша база індукції, коли n дорівнює 1, то ми потрапляємо в ситуацію Лерне 13. І все доведено. Перефразовуючи відому фразу, все доведено до нас. Так, і загальний випадок. Нехай у нас визначник записаний ось в такому вигляді. Так, я єдине, що зараз. Подивлюся, ну давайте напишемо так. B1,1, B1,2 і так далі. B1,N. B2,1, B2,2 і так далі. B2,N. І так далі. B1, BN2 і так далі, BNN. Так? Значить, тепер дивіться, я тут просто вже далі писати не буду, значить, тут у мене йде блок D, тут у мене йде нульова матриця, а тут йде блок C. Все зрозуміло, що я записав?
Тобто матрицю Б я розписав. Я, правда, єдине, що можу ще зробити, давайте, можливо, це нульову, я розпишу тут 0.0, 0.0 і так далі, 0.0. Ну, коротше, розписав перші енергії. Ну, давайте ось так. Розписав перші енергії. Дорівнює. Тоді, за теоремою 90, я можу оцей визначник розкласти за елементами, наприклад, першого рядка. Так? За теоремою 90 я можу оцей визначник розкласти за елементами першого рядка. Як це виглядає? Наше, дивіться, це буде B1,1 помножене на що? На мінус одиницю в степені 1 плюс 1. Помножене на мінус одиницю в степені 1 плюс 1. І на мінор, да, який ми отримуємо викресленням першого рядка і першого стовпчика. Значить, оцей мінор я буду писати вже скорочено. Значить, що це буде за визначник? Дивіться, це буде матриця B без першого рядка і першого стовпчика. Так? Це буде матриця B без першого рядка і першого стовпчика. Ну, тут, зрозуміло, буде нульова матриця. А тут у вас буде матриця D без першого стовпчика. Так? А матриця C залишиться без змін. Правильно? Плюс. Наприклад, для другого елемента, як це буде виглядати? Плюс. B1,2 на мінус одиницю в степені якій 1,2. І на визначник, який ми отримуємо з цього визначника, шляхом викреслення першого рядка і другого стовпчика. Да? Значить, це буде що таке? На місці B це буде матриця B, але без першого рядка і без другого стовпчика. Так? Ну, нульова матриця, зрозуміло, вона залишиться нульовою. Матриця D – це буде матриця D, але без другого стовпчика. Так? Матриця D буде матрицею D без другого стовпчика. І матриця C залишиться на місці. Правильно? Плюс і так далі. Який у вас буде останній елемент, ну, точніше, не останній, а n-елемент буде який? Плюс b1n на мінус одиницю в степені 1 плюс n. І на що? І на визначник, який у нас буде? Матриця b без першого рядка і n-того стовпчика. Тут буде, ну, нульова матриця, тут буде матриця d без n-того стовпчика. Матриця C залишиться, правильно? Так? І що ще має бути насправді? Плюс. А тепер дивіться, у нас далі йдуть які елементи? М нулі. Правильно? І мені навіть не треба розписувати, на що буде помножений цей 0, тому що у добутку це буде все одно 0. Да? Тобто плюс 0, 3 крапки, плюс 3 крапки, плюс 0. Дорівнює. Правильно? Ось я розклав за елементами першого рядка. А тепер дивіться, ці нулі ми вже можемо не враховувати. Правильно? Вони не потрібні. Тепер, кожен із цих визначників потрапив в яку ситуацію? В ситуацію припущення індукції. Тобто, ми доводимо для рівного n, а ці визначники у вас, коли b має яку розмірність? n-1 на n-1. Тобто, порядок на одиницю менше, ніж матриця b. А значить, для нього твердження виконується. Правильно? Твердження теореми для нього виконується. Значить, це дорівнює. Ці вже останні нулі я не пишу. Аж це буде що таке? B1,1
на мінус одиницю в степені 1 плюс 1. Тепер дивіться, на визначник B1,1, тобто матриця B без першого рядка і першого стовпчика, і на що на визначник матриці C плюс. Наступний елемент буде який? B1,2 на мінус одиницю в степені 1 плюс 2. На визначник який? Це квазітрикутна матриця. Да? На визначник матриці B1,2, тобто матриця B без першого рядка і другого стовпчика. Да? Матриця B без першого рядка і другого стовпчика і на визначник матриці C. Плюс. Плюс і так далі. Плюс і останній, який у нас буде додано. Ну, надія на те, що він не нульовий, який B. 1n мінус одиниця в степені 1 плюс n на визначник матриці B без першого рядка і n з того стовпчика на визначник матриці C дорівнює. Правильно? А тепер дивіться, що у нас виходить. В кожному з n доданків у нас є множник C. На визначник матриці C. Його можна що зробити? Винести за дужки. Правильно? Дорівнює, в наших дужках у нас що буде? B1,1 на мінус одиниця в степені 1 плюс 1 на визначник матриці B без першого рядка і першого стовпчика плюс B1,2 на мінус одиниця в степені 1 плюс 2 на визначник матриці B без першого рядка і другого стовпчика плюс і так далі, плюс що? B1n на мінус одиниця в степені 1 плюс n на визначник матриці B без першого рядка і єдного стовпчика дужка закрилася і на визначник матриці C. Правильно? Дорівнює. Дорівнює. А тепер подивіться, що ми отримали. Що таке визначник матриці B без першого рядка і першого стовпчика? А це мінор елемента B1 матриці B. Да? А помножений на мінус одиницю в степені 1 плюс 1, він перетворюється на що? На алгебраїчне доповнення елемента B1,1 матриці B. Так що у вас записано в дужках тоді? Визначник матриці B. Тобто це дорівнює визначник матриці B на визначник матриці C. Що я треба було довести. Які є питання з цього приводу? Де нам дати матрицю? Чи що? Нема. Воно не впливає. Там може стояти будь-який елемент. Ну от куди дівається в лемі 13 елемент, якщо А1,1 не нульовий, куди дівається елементи, які стоять у його стовпчику? Вони обнуляються тими елементами, які у вас стоять в першому рядку. Тобто вони є, але вони не впливають. До речі, одна з цікавих задач, чесно кажучи, над нею задумався, але так, щоб серйозно сідати, ніколи за нею не сідав. Я думаю, для вас це цілком посильна задача. А саме, дослідити таку ситуацію, в якому випадку у вас, зараз хвилинку, скласти визначник таким чином, щоб він не залежав від максимальної кількості елементів. Тобто, щоб він не залежить від максимальної кількості елементів. Ну, одна з часткових відповідей. Він визначник порядку n може не залежати від n мінус одного елементу. Це ситуація леми 1. Да? Тобто, точніше, леми 13. Коли ви берете, наприклад, хай це буде А1,1 не дорівнює нулю, всі елементи рівні нулю в його рядку, але у його стовпчику визначник тоді від цих елементів не залежить. Так? Це не залежить від n-1 елемента. Ще ситуація яка? Це визначник трикутної
форми. Так? Він не залежить від чого? Від тих елементів, які стоять над його головною діагоналю. Ну от питання таке, я не знаю відповідь, чи так, чи ні. Чи це от n квадрат мінус n поділити на автор, це максимальна кількість, від якої визначник може не залежати? Чи можна ще якимось-небудь чином хитро побудувати, щоб було більше кількість елементів, від яких визначник не залежить? Ну от така простенька задача, яка, я думаю, вам цілком під силу. Так, хорошо, питання є? Все, я тобі це все витираю, ми запам'ятали теорему 13, теорему 90, 91 і теорему 92.